Всім доброго дня! Сьогодні хочу протестувати різні режими підмішування на базі цього інвертора. Це інвертор ECG Solax 12-вольтовий 1 кВт. Сонячний гібридний інвертор. Є відео на каналі про його тестування. Хто ще не бачив, можете переглянути. В тому відео я не тестував режими підмішування, як відбувається підмішування енергії з мережі, коли недостатньо енергії сонця, коли, наприклад, є сонце і енергія з акумулятора, і як вона поєднується, якщо немає енергії мережі, як відбувається заряд і від сонця одночасно, і від мережі, як це поєднується, як розподіляється. Для цього в інвертора є декілька режимів роботи. Всі сонячні гібридні інвертори мають схожі параметри по забезпеченню навантаження, звідки буде братись енергія для живлення споживачів. І для цього створені різні пріоритети. В даному інвертору є 4 параметри, які відповідають за пріоритети, але в інших інверторів я бачив лише 3 пріоритети. Можливо, в деяких і 5 є. Подивіться, кому цікаво, як написано на англійській мові пріоритети. Видно, що цей параметр вони додали пізніше. Він трошки відрізняється шрифтом. Для себе я коротенько вказав, щоб не путатись по цих параметрах. Значить, режим USB використовує спочатку мережу для живлення навантаження, а потім, коли мережі немає, використовує сонячну енергію плюс енергію з акумулятора від батареї. Режим SUB розшифровується як Solar Utility Battery, що спочатку сонце, потім мережа, потім батарея. Значить, спочатку використовується енергія сонця. Коли сонця мало, використовується сонячна енергія плюс домішується енергія з мережі. І коли енергії від сонця немає і від мережі немає, використовується енергія від батареї. Або коли сонця мало і мережі недостатньо, також використовується акумулятор. Напевно, тут буде також підмішування. Сонячна енергія буде підмішуватись з акумулятором SUB, що мережі у нас немає, мережа пропускається і відразу сонячна, і енергія батареї використовується, я так думаю. Пріоритет SBU використовується спочатку сонце, потім батарея, потім мережа. Значить, сонце намалював. Другий пріоритет – сонце плюс батарея, коли сонця мало. Потім використовується енергія мережі, коли напруга на батареї буде видавати попередження по розряду батареї, або буде відповідати значенню напруги, вказаному в 12 параметрі. Подивимося ще цей 12 параметр пізніше. І параметр МКС. Перший раз з таким параметром стикаюсь, значить, згідно інструкції вказано, що спочатку живиться навантаження від сонця плюс від батареї. Знову ж таки, я думаю, що спочатку від сонця береться повна енергія, скільки можна взяти. Якщо недостатньо, то використовується батарея. Не одночасно, мені так здається, що не одночасно. І потім підключається мережа, коли сонця немає, взагалі недоступно. А на батарею переходить тоді вже, коли мережі немає і сонця немає взагалі. Між цими двома параметрами, бачимо, є певна відмінність, що в даному випадку використовується в якості другого пріоритету батарея. І навіть коли сонця мало або немає, буде використовуватись батарея до певного рівня заряду акумулятора. А тут же, якщо в нас зникає сонце, то відразу перемикається на мережу. Батарея використовується вже в останню чергу. Тому є відмінність між цими режимами. І в ідеалі, якщо ви не хочете розряджати акумулятор, використовувати його, то вибирайте саме МКС режим. Ще перевіримо ці режими. Значить, є 12, 13 і 14 параметри ще в інструкції. Бачимо 12 параметр, 13 і 14. Мені здається, що тут може бути помилка, тому що в попередньому цьому режимі вказано, що SBU параметр, напруга заряду задається в 12 параметрі саме для SBU, а тут вказано МКС чомусь. Що ми задаємо напругу, при якій ми вже не використовуємо акумулятор, а в 13 параметрі задаємо напругу, досягнувши якої акумулятор буде знову використовуватись. Тут вказав 12 параметр повернення на мережу, що ми вже акумулятор не використовуємо в режимі SBU, або і 13 параметр повернення на акумулятор, коли він вже підзарядився від мережі, знову можемо його використовувати. Мені здається, що ці два параметри вони можуть використовуватись і для SBU, і для МКС, для цих двох режимів. Тому в інструкції там просто неправильно вказали. Перевіримо цей момент, бо я точно не впевнений. І ще є 14 параметр. Максимальний розрядний струм акумулятора. Бачимо 14 параметр в інструкції. Вказано, що він відповідає саме за пріоритет SBU. Можемо виставити максимальний струм розряду акумулятора
згідно якого буде використовуватися акумулятор. При перевищенні цього струму далі вже відбудеться зміна пріоритету, на мережу, наприклад, перейде інвертор. Перевіримо цей момент. 16-й параметр – пріоритет заряду акумулятора. Звідки ми будемо брати енергію для заряду акумулятора саме? То у нас було для живлення навантаження, а в 16-му параметрі ми можемо вибрати, звідки будемо заряджати акумулятор. Ось бачимо ці параметри інструкції, і для себе я вказав простіше. CSO параметр в першу чергу заряд від сонця, а мережа використовується, коли сонце недоступне. SNU – Solar and Utility. Сонце плюс мережа буде заряджати одночасно акумулятор. Only Solar – лише сонце заряд. Зараз перевіримо, звідки буде заряджатися акумулятор. Почнемо саме із режимів заряду. Параметр виставлений CSO. Пріоритет заряду виходить спочатку сонце і потім мережа, коли сонця немає. Зараз інвертор споживає з акумулятора струм 1,7 А. Мережа не підключена. Подаю мережу. І почався заряд акумулятора. Струм виставлений 10 А максимальний від мережі. Бачимо, струм зростає. 9 А по кліщах. 156 Вт споживання з мережі. Струм 1,2 А, Power Factor 0,6. Подаю напругу на сонячний вхід. І згідно пріоритету, споживання з мережі має зникнути або зменшитись і піти із сонячного входу. Бачимо, з мережі зменшується 37 Вт. Споживання з мережі бачимо 37-38 Вт. 1 А. Power Factor 0,16-0,17. Відповідно, у нас споживання йде не по всій синусоїді, а піками. І від сонця, до речі, більший струм, 12 А. Хоча від мережі було 9. 135 Вт заряд акумулятора від сонця. І 11 А струм заряду акумулятора на кліщах 11,8. МППТ інколи може підбирати точку, і тому струм може коливатися. І струм по кліщах, і по лабораторному блоку живлення, який підключений до сонячного входу також. Ми бачимо, все одно з мережі споживає певну потужність 37 Вт, хоча є сонячне поле підключене на вхід, і потужність тут може бути до 300 Вт. Давайте так максимум встановимо. 150 Вт бачимо. Якщо я відключаю інвертор кнопкою, то споживання з мережі відповідно припиняється, а заряд акумулятора продовжується. 134 Вт. Якщо ми відключаємо сонячне поле, то в нас має переключитись заряд на мережу. Бачимо, включилось вхідне реле і йде споживання на заряд акумулятора з мережі вже. Потужність збільшується. Цей інвертор відімкнений, нагадаю, 9 А. Якщо акумулятор розрядився, інвертор вимкнувся, то він включиться повторно, коли мережа з'явиться, і буде дозаряджати акумулятор, навіть коли кнопка відключена. Запускаю інвертор кнопкою. Бачимо, цікаво, що споживання з мережі не зросло. Давайте подамо сонце знову. Зараз виставив пріоритет заряду лише від сонця. Зараз у нас відбувається від сонця заряд. Так, все вірно. Відключаю сонце, і заряд має припинитись і не початись від мережі. Бачимо, що на дисплеї не відображається по піктограмі, що заряду з мережі немає, але все одно невеличкий струм заряду відбувається 0,7-0,8 А, 0,6 А із мережі, бо споживання було би 28 Вт інвертора. А так трошки все-таки він підзаряджає, хоча вибрано режим заряду Only Solar.
Тепер виставляю режим заряду сонце і мережа, Solar and Utility. Виходжу. Починається заряд від мережі. Виставлений струм 40 А. Зараз. Від мережі зараз виставлений зарядний струм 40 А. Інвертор його тримає. А загальний струм заряду виставив 80 А. І тому зараз я подам напругу від сонця, і вона буде сумуватися, струм заряду буде додаватися до струму заряду від мережі. В загальному буде ампер 40-50. Подаю. Бачимо, потужність сонячного поля зростає. І зарядний струм збільшується. 50 А вже. До 300 Вт інвертор може взяти з цього лабораторного блоку живлення. Там спрацьовує обмеження по струму. Інвертор буде намагатися взяти більше і, відповідно, бачимо, струм коливається. До речі, інвертор намагається взяти всю потужність із сонячного входу, скільки може взяти, і добирає зайве із мережі. Якщо відключаю сонячний вхід, бачимо, струм заряду 40 А лише від мережі, 600 Вт споживання йде з мережі. Включаю ще раз. Споживання з мережі зменшилось, він бере скільки може із панелей, 227 Вт. Так, значить, зараз виставлений пріоритет заряду Only Solar, лише сонце, і пріоритет живлення виходу USB. Мережа працює основним джерелом, і сонце плюс батареї, коли мережі не стане. Подаю сонце. Бачимо, що пішов заряд акумулятора саме від сонця через інвертор в акумулятор. Струм 11,5 А. У мене обмежений 10 зараз виставлений. Із мережі все одно є споживання 37 Вт. Ну, така специфіка гібридних інверторів, що вони в холосту все одно будуть споживати для власних потреб з мережі також. Значить, згідно даного пріоритету, споживання енергії для забезпечення навантаження буде братися саме з мережі по байпасу. Даю навантаження 500 Вт. Включились вентилятори, бачимо 500 Вт. І заряд акумулятора. Значить, заряд акумулятора йде від сонця, бо пріоритет лише сонце. А енергія для навантаження 500 Вт береться з мережі. Бачимо 500 Вт, 530, ну, плюс 30 Вт на холостий хід інвертора самого. Якщо в цей момент ми відключаємо мережу, то інвертор має перейти взяти максимальну потужність із сонячних панелей, скільки зможе, і все інше добрати із акумулятора, тому що сонячних панелей не вистачить на забезпечення 500 Вт навантаження. Відключаю автомат. Все, бачимо, струм по сонячному входу зростає, потужність по сонячному входу зростає. На виході потужність дещо збільшилась, тому що напруга, напевно, збільшилась. І бере 240 Вт із сонячних панелей і добирає з акумулятора 27-28 А, скільки йому не вистачає. Сонячний вхід у мене підключений через діод. Ось діод, тому є деяка просадка, приблизно пів вольта і втрата певної потужності від лабораторного блоку живлення. Жовтим кольором синусоїда, яку генерує інвертор, а зеленим синусоїда з мережі. І вони зараз не синхронізуються, тому що автомат відключений від них. Я думаю, лабораторний блок живлення трошки занадто просаджує напругу. І сонячними панелями не факт, що так сильно буде просідати напруга з 30 вольт до 20 інколи. Напевно, блок живлення такий неоптимальний режим подавання напруги на сонячний вхід. Згідно піктограми бачимо, що сонячні панелі подають напругу на первинний DC-перетворювач. Із низької напруги отримуємо високу напругу і далі вже генеруємо мережу 220 вольт від сонячних панелей плюс від акумулятора. Якщо відключаємо навантаження, одразу починається заряд акумулятора струмом 10 А від сонячного входу.
Зараз виставив режим SUB. Перевіримо підмішування батарея плюс сонце. Мережі зараз немає. І от має так само брати енергію основної сонця, і якщо не вистачає, від акумулятора добирати. Включив сонце. Йде заряд акумулятора від сонця. Включаю навантаження. І тепер струм йде з акумулятора. І від сонця так само береться споживання. Бачимо, як МППТ підбирає, доходить до 30 вольт, 250 Вт потужність. Зараз режим SUB і подаю мережу. Струм заряду на акумулятор 10 А зараз і має так і продовжитись, бо заряд лише від сонця, пріоритет заряду. Подаю. Синусоїди синхронізувалися. На дисплеї видно, що йде лише в обхід інвертора мережа. Не підключається до інвертора, тому що вистачає енергії від сонця для заряду акумулятора. Так, зараз видно, що споживання 500 Вт на навантаження, 380 береться з мережі і від сонця 150 Вт. Видно, що на навантаження подається від інвертора і від байпаса. Фізично виконано так, що на навантаження подається напряму від мережі 220, і інвертор генерує свою синусоїду і, напевно, трошки зі зміщенням. Зараз подивимось, до речі. У синусоїді не можу сказати, яким чином він підмішує, тому що зеленим мережа, а жовтим його сигнал інвертора. Бачимо, інвертор перейшов на споживання всього навантаження від мережі. Подаю сонце знову. Бачимо зараз по сонячному входу 25 вольт. Струм підбирає до 10 А. МППТ 200 Вт йде споживання від панелей. І що не вистачає, бере із мережі 330 Вт. Загальне споживання 500 Вт на виході інвертора. Коли відбувається підмішування енергії, вся сонячна енергія йде на навантаження. І в цей час акумулятор не заряджається. І так само від мережі він не може заряджатись, тому що вихідні транзистори, які генерують синус інвертора, вони працюють саме на генерацію. Оці транзистори вихідні, вони генерують синус для підмішування. І заряд не може відбуватися від мережі. А сонячна енергія вся по пріоритету йде спочатку на навантаження. Тому коли на навантаження буде менше, тоді, напевно, піде заряд на акумулятор від сонця. У нас буде надлишок сонячної енергії, яку ми можемо використати на заряд акумулятора. Так, я змінюю навантаження. Бачимо, у нас відразу відбувається заряд акумулятора і підмішування енергії відключилося. Так, я вмикаю менше навантаження. Бачимо 150 Вт. Бачимо, генерація йде до 200 Вт із сонця. Навантаження споживає 140 Вт і йде заряд акумулятора 7-8 А. Зараз виставлений пріоритет заряду лише сонце. Якщо в цей момент ми змінюємо пріоритет заряду і сонце, і мережа, Solar and Utility, у нас все одно заряд від мережі не піде, тому що інвертор не може зараз заряджати від мережі, він генерує синус через свої транзистори. Заряд від мережі піде лише тоді, коли ми відключимо навантаження. Інвертор перестане генерувати синус. Бачимо, не підмішує. І в нас йде заряд від сонця, і що не вистачає, з мережі добирається також 60 Вт, 70. Такий перехід. Включаю навантаження. І знову інвертор почав генерувати синус, підмішувати. І заряджає лише від сонця. Значить, із такого, що цікаво побачив, коли ми зараз працюємо в режимі підмішування SUB, і в нас енергії сонця достатньо, то ми можемо і давати на навантаження, підмішувати, і на заряд акумулятора. Загальна потужність сонячного входу 200 Вт, яка йде і на споживача, з мережі добирається і йде заряд акумулятора. Бачимо, він інколи відключається, коли МППТ шукає точку. Але може заряджати від сонця. Якщо ж у нас не буде зайвої енергії від сонця, коли споживання буде більше, ніж видають сонячні панелі, то заряду акумулятора не буде.
Від мережі його не може бути в принципі в режимі підмішування, тому що транзистори генерують синус. Вони не можуть в цей час заряджати акумулятор, вони зайняті роботою на підмішування. Ось як зараз видно, я додав навантаження 500 Вт. Скільки може інвертор бере із панелей, перераховує точку зараз, шукає. І заряд акумулятора не відбувається взагалі. Тому що немає скуди брати енергію. Від сонця мало, а від мережі не може брати. Ну, так працюють от всі гібридні, які вміють підмішувати по режиму SUB. Хоч і виставлений пріоритет сонце і мережа, але все одно заряду не буде. Ну і коли в нас відключається навантаження, вся потужність починає йти на заряд акумулятора. І від сонця, і що не вистачає, із мережі добирає 60 Вт, 67. МП5 зараз прорахує свою точку. Все прорахував і йде і заряд і від сонця, і від мережі. І в цьому режимі SUB, як я вже показував спочатку, тестування цього режиму, що коли немає мережі і сонця, він буде працювати лише від батарей, а коли сонця мало, то він не просто буде від батарей працювати, а брати скільки зможе від сонця і домішувати від батарей, що не вистачає, коли немає мережі. Зараз перевірю режим SBU, відключив мережу, подаю напругу із сонячного входу і буде акумулятор домішувати, якщо не вистачає сонячного поля. Подаю напругу на сонячний вхід. Зараз відбувається заряд акумулятора, струм 10 А, потужність із сонячного входу 135 Вт, вмикаю навантаження 150 Вт. І зараз, якщо не вистачає потужності сонячного входу, то добирається із акумулятора, і тоді знак стає з мінусом на кліщах. Якщо з плюсовим значенням, то значить відбувається заряд акумулятора 1, 2, 3 А. Ось таке підмішування в режимі SBU. Сонце плюс батарея, якщо сонця недостатньо. Якщо навантаження 500 Вт, то сонця точно не вистачає і вже споживання з акумулятора на порядок більше. 30-33 А. Але якщо ми відключаємо сонячний вхід, то споживання стає ще більше, 50 А. Відповідно, сонце у нас компенсує частину енергії, яка йде для споживача. Зараз в режимі SBU підключаю мережу, і інвертор не має її брати в роботу, тому що буде і сонце, і батарея також підключена. Так, бачимо, йде заряд від сонця. Подаю мережу. Споживання з мережі 33 Вт. Згідно піктограм, бачу, що мережа підключена до навантаження, але немає значка bypass, тому, напевно, воно не напряму підключене, точно не знаю. Значить, даю навантаження на вихід. Зараз заряд йде акумулятора від сонця. Бачимо, при споживанні 140 Вт на навантаження основна частина енергії йде з сонця і дозаряджається акумулятор. Інколи дозаряджається, інколи розряджається, в залежності від потужності від сонячного поля. Але є споживання із мережі 69 Вт. Зараз збільшу навантаження до 500 Вт. Навантаження 500 Вт. Бачимо, з мережі приблизно так само, 72 Вт споживання. Це, нагадаю, режим SBU, коли в нас є і сонце, і батарея, і мережа підключена. Але вона, можна сказати, не береться в роботу, 70 Вт є споживання, але воно невелике. І коли напруга на акумуляторі пуститься до рівня, виставленого у 12 параметрі, повернення на мережу, я виставив 13,1 вольта. Коли пуститься до цієї напруги, то має підключитись мережа для роботи. Начебто так. І повернеться вже коли на акумулятор я виставив, коли буде 13,4 вольта. Буде таке переключення. Бачимо, інвертор перейшов на мережу. Тепер споживання на навантаження йде з мережі 560 Вт і заряджається акумулятор. Зараз обмеження струму виставлено. Працював при 13 вольтах приблизно, 13,1 виставлений параметр переходу на мережу. Або коли буде індикатор попередження про розряд батареї. І повернеться назад на акумулятор при 13,8 виставленій. Поки що заряджається і тоді може повернутися назад. Ще перевіримо зараз оцей 14 параметр, максимальний розрядний струм. Вказано, що це для режиму SBU саме цей параметр. Виставлю 20 А і подивимося.
Виставив 14 параметр 20 А. Я даю навантаження і бачимо, що інвертор обрізає струм з акумулятора на межі 20 А. І все, що не вистачає, бере із мережі і з сонячного поля. Зараз виходить 3 джерела, поєднується сонячне поле 200 Вт, мережа 103 Вт і з акумулятора ще 20 А береться. Такий цікавий параметр, що можемо обмежити струм з акумулятора, щоб він не був занадто великим, щоб добирати з мережі. Комусь може буде корисним даний параметр. Ну, якщо вимикаю навантаження, з мережі споживає, бачимо, 29 Вт. Далі перевіримо пріоритет МКС. Досить цікавий такий пріоритет, я вже його трошки протестував, зараз покажу. Активую цей параметр, виходжу і відразу чуємо, що у нас відключилось реле. І немає зв'язку мережі із навантаженням. В цьому режимі інвертор з мережі взагалі не споживає, але тримає свою синусоїду синхронізованою. Бачимо, що синхронізація відбулась і він тримає на поготові, щоб активувати. Відповідно, в цьому режимі я даю навантаження. Інвертор повністю все навантаження забезпечує із сонячних панелей і з акумулятора. Підмішує ці два джерела. Мережу взагалі не використовує. Бачимо, з сонячного поля йде споживання близько 200 Вт і все інше домішується із акумулятора. З мережі споживання 0 Вт. В цьому режимі 14 параметр максимальний розрядний струм він не працює. Цей параметр лише для режиму SBU використовується. Але при досягненні напруг 12 і 13 параметра, от коли в нас напруга опуститься до 13 вольт приблизно, то інвертор перейде на мережу. Зараз додам споживання, щоб інвертор швидше перейшов на мережу. Все, бачимо, споживання з мережі йде, акумулятор заряджається від сонця, від блоку живлення. Такий цікавий режим. В цьому пріоритеті ми можемо задати заряд і від мережі, або лише від сонця, от як зараз, лише від сонця заряд йде. А навантаження буде живитись від мережі. Якщо нам потрібно швидко зарядити, то це може бути заряд і мережа, і сонце одночасно. Такий цікавий режим, який дає можливість користуватись сонцем плюс батареєю, і коли вже при цьому не споживати з мережі взагалі, коли байпас не включене реле. А коли вже акумулятор сів, то включається мережа і заряд продовжується по пріоритету, який ми виставили. Чи мережа, чи сонце і мережа. І інвертор повернеться на роботу без мережі, коли досягне 13 параметра повернення на акумулятор. Зараз 13,8 вольт у мене виставлено. Ще такий цікавий момент стосовно режиму МКС. Коли сонця немає, то інвертор має перейти на мережу. Ввечері, наприклад, у вас сонце зайшло, напруга зменшується. Зараз бачимо, мережа не підключена, 0 Вт споживання. Зменшує напругу на сонячному вході. І інвертор переходить на мережу. Включив реле, йде споживання з мережі для власних потреб. Потім наступного дня сонце вийшло, з'явилась напруга на сонячному вході. І інвертор відключився від мережі і споживання зникло. Досить цікаво і корисно. В режимі SBU так не відбувається. Тут, що от зараз іде напруга від сонячних панелей, що відключаю, все одно споживання з мережі буде. Це такий мінус цього режиму. Напевно, протестував все, що хотів стосовно режимів роботи підмішування і заряду акумулятора. Значить, режим USB використовується спочатку мережа, а вже потім сонце плюс батареї. Але якщо у вас є сонячні панелі, то такий не дуже оптимальний режим, тому що сонячні панелі будуть використовуватись в останню чергу. SUV – більш цікавий режим, що спочатку використовується сонце, і якщо недостатньо сонця, мережа, коли сонця мало, а потім переходить на акумулятор, коли сонце відсутнє. Режим SBU дозволяє
По мінімуму використовувати мережу, в більшості випадків сонце плюс батарею підмішування. Коли мало сонця, то батарею використовує. Потім вже підключається мережа, коли батарея розрядилася. Але в цьому режимі є певне споживання від мережі енергії, тому такий не дуже оптимальний режим, як на мене. А оцей параметр МКС, який додали новий, як на мене, досить цікавий, що споживання з мережі мінімальне, можна використовувати сонце, плюс енергію з акумулятора, і вже коли акумулятор розрядився до певної межі, підключається мережа. Такий цікавий режим. Напевно, все, що хотів сказати. Дякую за перегляд і всім гарного дня.